Астрологічний прогноз на 2 жовтня. Овен. Можливо, у вас з'являться нові плани на найближче майбутнє, які обіцяють непогані грошові доходи. Завдяки свіжим ідеям або вибору нової стратегії ви вдало проведете ділові зустрічі і переговори. Проте говорити про свої задуми не слід, так як це може привернути до вас увагу недоброзичливців. Тілець. Нові знайомі можуть стати джерелом багатьох неприємностей. Вельми можливі великі втрати грошей, особливо в другій половині дня. Будьте обережні при переході вулиць, остерігайтеся травм при роботі з гострими предметами. Сьогодні ваша внутрішня сутність залежатиме від навколишнього світу. Близнюки. Хороший день для завершення раніше розпочатих справ. Вас чекають великі зміни. Як показують зірки, ви розгорнете спільну справу з партнером, успіхами якого давно захоплювалися. Планети вам сприяють, однак майте на увазі, що все це здійсниться за умови вашої безпосередньої готовності до роботи. У відносинах з близькими пануватиме рівновага. Рак. Сьогодні вас чекає поліпшення фінансових справ. Не виключено, що доведеться з головою зануритися в ділову діяльність, де очікуються свої злети і падіння. Незважаючи на всю тяжкість, перешкоди і випробування на вашому шляху, можливий великий успіх. Лев. Завдяки свіжим ідеям, появи нових союзників або вибору іншої тактики дій ви вдало проведете ділові зустрічі і переговори. Сьогодні справи зажадають від вас максимальної концентрації, дисципліни і організованості. Ймовірно, ви зможете змінити своє службове становище або виправити старі помилки. Діва. Прийшов час з новими силами братися за роботу. Можливо, у вас з'являться нові плани на найближче майбутнє, які обіцяють непогані грошові доходи. Нові люди, що увійшли в ваше життя, можуть стати джерелом багатьох неприємностей. В другій половині дня остерігайтеся травм і нещасних випадків. Терези. Рекомендується проявляти в справах увагу і обачність. Постарайтеся уникати категоричних висловлювань, глузувань, непотрібних розмов. Відкладіть прийняття важливих рішень на більш сприятливий час. Використовуйте чарівність в своїх інтересах. Це може допомогти вам залучити в свою сторону нових союзників. Скорпіон. Сьогодні вас підстерігають невдачі в багатьох сферах життя. Тверезо оцінюйте ситуацію, намагайтеся формувати правильний світогляд. Корисне заняття індивідуальною працею, улюбленою справою. Зростання відчуження в сімейних відносинах вимагає переосмислення вашої поведінки і поглядів. Стрілець. Вас чекають великі зміни, планети вам сприяють, проте все це здійсниться за умови вашої захопленості роботою. Схильність до потурання власним слабкостям, ілюзіям спілкування, помилковим уявленням може зумовити майбутні втрати в комерційній та творчій діяльності. Козиріг. Нові люди, що увійшли в ваше життя, можуть стати джерелом багатьох неприємностей. Слідкуйте за прикметами. Сьогодні ваша внутрішня сутність відбивається на навколишній світ. Сни можуть бути пророчими. Водолій. В цей день краще не проявляти амбіції. Ваші стриманість і тактовність будуть згодом оцінені по достоїнству. Увечері можливі неприємні події і новини. Рекомендується розпочати курс профілактичних заходів проти простудних захворювань. Риби. Цей день може бути сприятливий для реалізації бажань. Ймовірно, відчуття повноти життя і ділова активність. Багато представників риб зуміють по-новому поглянути на минулі події і зробити правильні висновки. Однак ваші почуття будуть загострені і схильні до частих коливань. Слід приділити належну увагу відпочинку та сну. Це був астрологічний прогноз на 2 жовтня.